У Сумах презентували художню виставку «Війна очима дітей». У своїх роботах юні українці показали, якими бачать нові реалії життя в умовах війни. Частину картин відправлять на благодійний аукціон, який пройде в Лондоні, а зібрані кошти передадуть на потреби військових. На картині школяра Дениса палаючи у вогні поле української пшениці і комбайн, який попри все не припиняє збирати урожай. Його робота – одна із десятків картин, що представлені на благодійній виставці «Війна очима дітей». Техніка називається графіка. Малював я її тиждень. Я в селі побачив поле пшениці, і мене це надихнуло намалювати. Нестача, звичайно, пшениці може спричинити голод. Тому це дуже актуальна тематика. І тому вибрали, звичайно, таку тему. Ну, і Денис любить малювати техніку, там, ну, малював комбайни. Тим паче, що в нас біля будинку бабусі недалека поле з пшеницею. Бачив, як збирають цей врожай. Автор цієї картини – школяр Роман, який до Сум переїхав з Луганщини. Він тут хоче, мабуть, як він і сам говорив, от бачите, показати те, що там стоїть танк, але українська дівчинка маленька, вона його не боїться, вона захищає свою батьківщину, вона стоїть, вона підходить до нього і якби, ну, можна так філософськи розмірковувати і розмішляти багато ще, але думаю, що це якраз от така відвага наших дітей, які хотіли б, щоб Україна була вільна від російських танків. Картини діти виконували в різних техніках – живопис, графіка, у різних кольорах та з різними настроями. Адже війну кожен з авторів бачить по-своєму. Тут є біль і розпач, а разом з тим – надія і віра в перемогу України. Загалом на виставці представлено близько 40 робіт юних художників. Діти відгукнулись, вони схаменулись і намалювали те, що вони почувають сьогодні. І це дійсно переживання, це дійсно якийсь підсмисл в кожному малюнку. Тому все дуже причудово. Я думаю, що вони вже переможці, тому що прийняли участь в цьому проєкті. Познайомитися із картинами в холі обласної бібліотеки можна до 12 серпня. Далі експозицію відправлять до Києва. А вже звідти частина робіт вирушить на міжнародний благодійний аукціон до Великої Британії. Будуть відібрані деякі роботи і направлені на міжнародну виставку в місто Лондон, на благодійний аукціон. Роботи, які будуть продані, ми вже домовились з батьками, що частина коштів будуть направлені на потребу ЗСУ, а це саме на придбання автомобіля для батальйону, який зараз знаходиться в Міропільській юнаківській громаді. Тоня Борзеленко, Юрій Іщенко. Новини «Правда» тут.